Перехоплення від футболістів Динамо. Бісєдін виходить на ворота, падає пенальті. Пенальті Валерій Юрчук зачепив Бісєдіна, принаймні так нам показує Ярослав Козик. Так нам повідомляє Ярослав Козик, він проводить роз'яснювальну бесіду із Юрчуком. Юрчук, ви бачите, по реакції не сильно сперечався. Помилка Кравченка, вихід Бісєдіна на ворота. Ну і з цього повтору схоже, що такий дайвінг в ногу від Юрчука, в опорну ногу, в праву ногу Артема Бісєдіна. І це пенальті на рівному місці для Дніпра, але класний шанс для Динамо, яке за рахунок свого пресинга і за рахунок своєї роботи на чужій половині поля досягло такого проміжного результату, яким є 11-метровий удар. Віктор Циганков біля м'яча, проти нього Валерій Юрчук на 28-й хвилині матчу. І Циганков забиває 1-0. 1-0 Динамо забиває на 28-й хвилині матчу. Сам воротар розуміє свою помилку, сам воротар розуміє, що зробив він шкоду для своєї команди, ну але він уже виправлявся після того, як помилився капітан Дніпра Сергій Кравченко, привіз ось таку атаку дуже просту на свої ворота.